Микола Величко, колись кореспондент-телевізійник, в недалекому минулому боєць ЗСУ, тепер гончарить за кругом щодня. Разом із ним у майстерні його помічники – кішка Фрося з котом Кузьмичем, які дуже полюбляють пити воду з глиною. Її майстер, розповідає, купує на слов'янському підприємстві, бо вона високотемпературна та міцна, але додає до своїх виробів і місцеву глину задля локальної нотки. Із його слів, зараз він реалізує свій проєкт 10 тисяч горнят. Наразі, каже, перетнув межу 6 тисяч. Буде 6372 номер чашки. Ну, це не означає, що я продав їх всіх, але всі але зробив. Гроші за продані горнята, каже, йдуть на будівництво арт-резиденції, яку вже почали будувати поруч з майстернею. В першу чергу це буде моя майстерня, де я буду працювати і де можна буде майстер-класи отримувати. Буде кілька гостьових кімнат і таким чином можна буде збиратися всім бажаючим. На якісь семінари, хто захоче організовувати, буде простір художникам на пленери, керамістам так само. У майстерні працює товариш Миколи, військовослужбовець Богдан. Він створює зліпки для художньої керамічної плитки. Каже, відкрив для себе такий спосіб реабілітації і рекомендує його всім, хто прийшов з війни. Наразі це психологічна реабілітація. Це спосіб зосередитись і відволіктись. Звісно, допомагає. Я ще й маю освіту психолога і зараз якраз освоюю напрямок роботи із ПТСР. Проходжу цей шлях з самого початку, щоб розуміти, мати інсайдерський досвід в темі. І тоді я вже зможу допомагати іншим за можливості. Микола Величко каже, після повернення з фронту не шукав якоїсь спеціальної реабілітації, просто почав працювати. Півтора року служив, рік служив, півроку воював. Бо служба і війна – це зовсім інші речі. Я прийшов з фронту, не було якихось там серйозних флешбеків, нічого такого складного психологічного не було, бо я одразу з головою в роботу поринув. За його словами, своє гончарне ремесло не полишав навіть на передовій і про те, що Микола Гончар, знали всі його побратими. А що ж не знали, якщо ми напередку зробили круга гончарного, піч поставили і там гончарили? Там вже реабілітацію проходили одночасно. Та розповідає, як став гончарем. З телебачення десь на Дністрі, в Чернівецькій області, фестиваль якийсь був. І там дядько гончар був. Мені так сподобалося, я з ним познайомився. Домовився, що приїду вчитися до нього. Не приїхав. Але вже і зерна посіяв. Свої горнята на 300 мл майстер випікає в печі за температури 1250 градусів та покриває глазурю. Продає, каже, лише через інтернет. Зараз тільки через сайт продаю. Там на сайті все описано, для чого я їх продаю, куди гроші йдуть з цих чашок. Микола каже, поки служив, неодноразово продавав свої гончарні вироби і донатив гроші на армію. Купували за ті донати в основному автомобілі, і купували, і ремонтували. І таке побутове, що там сонячні панелі, станції, генератори. Та цей проєкт, каже, хоче присвятити людям мистецтва, які б мали в Григорівці творчий простір. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.